Розділ 3. Трипільська доба українського народу. Хотілося б зазначити шановним читачам, що трипільська археологічна культура є не першою серед давніх культур українського етносу. І це не тому, що автор, як пише один із сучасних істориків, вражений бацилою історичної міфотворчості, яка є породженням щирого патріотизму, зрозумілої недовіри до офіційної науки, аматорства та постколоніального комплексу меншовартості. У часи більшовицької Російської імперії категорично заборонялося вивчати, а тим більше пов'язувати з українським народом досі недосліджені на достатньому рівні Мізинську стоянку, це 15 тисячоліття до нашої ери, та археологічну культуру Кам'яної могили, це 12 та 10 тисячоліття до нашої ери. І звернімо увагу, то були не одиничні археологічні відкриття. Були відкриті стоянки поблизу села Гінці Лубенського району Полтавської області, Добранічівська на річці Супій, село Добранічівка Яготинського району на Київщині, у селі Межиріч Канівського району Черкаської області, Довгенецька поблизу Овруча на Житомирщині, Молодове П'яте на правому березі Дністра, у селі Молодове Кельменецького району Чернівецької області та десяток інших. Пора переосмислення московської історичної та археологічної доктрин для України ще не відбулася. Дещо про аматорство і професіоналізм. Після розгрому японцями американської військової морської бази Перл-Харбор 7 грудня 1941 року, коли були потоплені та виведені з ладу 8 лінкорів, 3 крейсери, 3 есмінці та інші допоміжні кораблі, японський флот почав домінувати на Тихому океані. Перед президентом США постало завдання відновлення американського Тихоокеанського флоту для продовження війни з Японією. Згідно з експертними дослідженнями, для перемоги у війні з Японією флот потрібно було відбудувати за 1,5–2 роки. До президента США Рузвельта покликали фахівців-суднобудівників, щоби ті доповіли, як відновити американське домінування флоту за 1,5–2 роки. На що фахівці заявили, що це зробити неможливо. Тоді запросили до президента США не фахівців, менеджерів інших галузей промисловості, які виводили економіку США із кризи 1919–1933 років. І ті не фахівці вирішили проблему. Американці дійшли такого висновку. У критичні та переломні часи держави фахівці вузьких галузей науки є гальмом для подальшого розвитку. Звичайно, не всі. Те, що зробили для сучасної української історичної науки такі нефахівці, як Кобилюх Василь Олексійович, Шендеровський Василь Андрійович, Петрук Володимир Іванович та десятки інших відомих і невідомих, житиме в українській пам'яті вічно. Прошу вибачення у читачів за вимушений відхід від теми. Повернімось до трипільської археологічної культури. За визначенням професора Івана Івановича Зайця, археологічна культура – це група споріднених пам'яток, які належать до одного відрізку часу і займають певну територію. Археологічна культура є етнографічною категорією. Вона передбачає певну групу її носіїв – плем'я, народність. Групи споріднених культур утворюють етнокультурну область. Трипільську археологічну культуру у 1896–1899 роках відкрив видатний український археолог, чех за походженням, Хвойка Вікентій В'ячеславович, 1850–1914 роки життя.
дослідивши та зафіксувавши поселення неоліту та мідної доби біля містечка Трипілля на Київщині. У науковій літературі трипільська культура відома як культурна спільність Трипілля, Кукутені, село в Румунії біля міста Яссе. Пам'ятки цієї історико-культурної спільноти існували на території України, Молдови і Румунії. У відповідності до датування вище означена культурна спільність зароджується близько 5400 років до нашої ери. Ранній період трипільської культури триває до 4600 років нашої ери і переходить у середній, який триває понад 800 років, аж до 3800 року до нашої ери. З цього часу і до 2250 років до нашої ери триває заключний період культури – пізнє Трипілля. Що фіксує наведена наукова думка? Протягом періоду із 5400 до 2250 років до нашої ери на величезних теренах сучасної України від Верхньої Наддністрянщини і Південної Волині до Середньої Наддніпрянщини і Надчорномор'я існувала та розвивалася людська спільнота, яка дотримувалася єдиних культури, побуту, поведінки, а звідсіля і єдиної мови, яка була сполучним елементом буття тогочасних людей. Вони утримували за собою величезні території від Дніпра до Дунаю та від Києва і Волині до Причорномор'я. Слід пам'ятати, історична і археологічна науки України повністю сфальшовані російською імперською доктриною. Значна частина наукових досліджень, які суперечили московському офіціозу, досі приховані, а те, що нам відомо, загнано до чітких лав доказів відсутності українського минулого. Навіть археологічна періодизація етапів розвитку людини на теренах України складена так, щоби заперечити існування в минулому українського етносу. Оскільки нам при дослідженні трипільської доби українського народу неможливо оминути згадки про періоди його розвитку, то доведеться увесь цей пласт московського фальшивого офіціозу розворушити. У відповідності до загальноприйнятої періодизації археологічних пам'яток Європи, Азії та Америки у ХХ столітті було розроблено археологічну періодизацію і для пам'яток на території України. У ХХ столітті, як бачимо, комуно-більшовицький режим Москви встановив правила археологічної періодизації для України. Звичайно, та московська періодизація була підігнана під теорію прийшлого у V-VI столітті на свої землі українського народу. Також зрозуміло, що вчинили все те московські професіонали зі згоди професіоналів українських. Послухаємо, яку періодизацію археологічних пам'яток запропонувала Москва для України. Перше. Кам'яний вік. Це палеоліт від появи людини до 10 тисяч років тому. Мезоліт. Це 9-6 тисячоліття до нашої ери. Неоліт. 6-4 тисячоліття до нашої ери. Друге. Енеоліт. Мідний вік. Це 4-3 тисячоліття до нашої ери. Третє. Бронзовий вік. Друге. Початок першого тисячоліття до нашої ери. Четверте. Ранній залізний вік, скіфо-сарматська епоха і античність. Це передскіфський період, 9-7 століття до нашої ери, скіфський період, 7-3 століття до нашої ери, сарматський період, 3 століття до нашої ери та 3 століття нашої ери.
Антична епоха у Причорномор'ї. Це 7 століття до нашої ери та 4 століття нашої ери. 5. Ранньослов'янський час та епоха великого переселення народів. Це культура рубежу ер та першої половини першого тисячоліття нашої ери. Культура східних слов'ян другої половини першого тисячоліття нашої ери та епоха великого переселення народів 3-7 століття. 6. Києво-руський період. Середньовічна археологія півдня України. 9-14 століття. І 7. Козацька доба. Це 15 та 18 століття. Отож, звернімо увагу, ця періодизація мало пов'язана зі світовою історичною та археологічною науками. Маємо 100% московський так званий науковий продукт, доведений холуям для споживання. Бо зрозуміло, що справжній українець-русич такої їжі не вживатиме. Як бачимо, наведена періодизація розроблена у ХХ столітті для території України, жодним словом не пов'язана з українським народом, з українським етносом та його культурою і розвитком. І таке вчинено не випадково. Російська імперія і її прихильники в Україні залишили вільне від національної спільноти зазначене археологічне поле для подальшого його захоплення так званою російською нацією. Тож, кому служать сучасні науковці, сповідуючи вищенаведену теорію етногенезу прийшлих на українські землі слов'ян, світові давно відомо. Саме ця наукова періодизація, розроблена у ХХ столітті для території України, дозволяла раніше і дозволяє досі московитам розпочинати виклад своєї історії у підручниках для дітей із Києва IX століття. Зазначимо, прихильники теорії етногенезу прийшлих на українські землі слов'ян цю московську вигадку і не думають спростовувати. Головне, немає чим крити. Наукова періодизація була так хитро розроблена, що не дозволяла українцям-русичам пов'язати себе як народ із давніми періодами розвитку людини на теренах сучасної України, хоча проводилися за певною схемою археологічні розкопки, які визначали археологічні культури, що, звичайно, не мали нічого спільного з українською. Тому автор пропонує дослідити розірвані між собою археологічні культури та все ж таки визначити, чи належали хоча б окремі з них до праслов'янських культур. Посилатимемось у цьому питанні на знаних в українській археології людей, аби великі професіонали не ставили під сумнів наші висновки, які суперечать їхнім промосковським так званим теоріям. На теренах європейської частини світу людина, в сучасному розумінні слова, почала формуватися в епоху пізнього палеоліту і сформувалася в наступну епоху – мезоліту – 10-8 тисяч років до нової ери. Звичайно, на території сучасної України зафіксовані стоянки людини пізнього палеоліту. До них належать Мізинська, Кирилівська, місто Київ, Добранічівська на річці Супій, Межирічська, село Межиріч Канівського району Черкаської області, Довгенецька, поблизу міста Овруча Житомирської області, Прикарпатська група, серед них Молодове П'яте, село Молодове Кільменецького району Чернівецької області та інші. Зафіксовані на землях сучасної України і стоянки людини в часи мезоліту. До них належать понад 20 пам'яток тепер добре відомої кукрекської культури. Назва походить від поселення Кукрек під Червоною горою
біля кам'яної могили на Мелітопольщині. Саме в епоху мезоліту з території сучасної України відійшов на північ останній льодовик, який по долині Дніпра досяг району сучасного Кременчука, і лише близько 10 тисяч років тому наступало різке потепління. Тому поява на території сучасної України майбутніх автохтонів праукраїнців трипільської культури могла відбутися тільки у VI тисячолітті до нашої ери, після відходу льодовика та утворення сучасного ґрунту, 8-6 тисячоліття до нашої ери. Як уже зазначали вище, трипільська культура була переважно землеробською. Період розвитку людства на теренах Східної Європи у VI-III тисячолітті до нашої ери належить до неоліту, і саме на період неоліту приходиться розвиток трипільської праукраїнської культури. Як стверджують науковці, в добу неоліту людина переходить від присвоюючої системи ведення господарства до відтворюючої. Основними галузями виробництва стають землеробство і скотарство. В межах України досліджені численні пам'ятки неоліту – Буго-Дністровської, Сурської, Кріж-Старчево, Тиської та культури лінійно-стрічкової кераміки. Буго-Дністровська археологічна культура вперше відкрита археологом Даниленком у 50-ті роки ХХ століття у Прибужжі України. На сьогодні відомо більше 60 поселень цієї культури між Вознесенськом на Миколаївщині та Хмільником на Вінниччині, а також на Середньому Подністров'ї. Буго-Дністровська археологічна культура ділиться на 3 періоди, кожний з яких має по 2-3 фази. Цікавою і характерною з них є Хмільницька фаза. Пам'ятки Хмільницької фази Буго-Дністровської культури безпосередньо передують добі трипілля на Україні і є одним із компонентів складання трипільської культури, а відтак і трипільської цивілізації. Отож, трипільська культура, зародившись в добу неоліту, перейшла до доби мідного віку без особливих потрясінь. В результаті еволюції, розвитку людської спільноти на теренах сучасної України. Цікаво зазначити, що історія в часи розвитку трипільської археологічної культури не зафіксувала зміни племен, носіїв цієї культури, на автохтонних землях українців. Саме в часи трипільської культури виникли перші ознаки зародження української слов'янської писемності. Послухаємо професора Зайця. Носії трипільської культури використовували та створили ряд знакових систем, подібних до тих, на основі яких виникла писемність Месопотамії. На трипільських матеріалах ми можемо спостерігати процеси зародження праісторичних знакових систем та давньої писемності. У трипільсько-кукутенській знаковій системі 68 знаків, які мають формальні аналогії у ранній шумерській піктографії, що складається з 891 графеми. Такі ж знаки можна знайти в культурах Середземномор'я. Наприклад, знак у вигляді зірки трапляється на предметах крито-мікенської цивілізації та серед єгипетських ієрогліфів. Тобто ці знаки мають універсальний характер і виникають самостійно в кожній культурі. Знакові системи трипілля Кукутенії не мають нічого спільного із балканськими предписемними системами. Вони розвивались самостійно і є ще одним центром розвитку піктографії, який розвинувся тут, в першу чергу, як засіб магічного спілкування з вищими силами. Сьогодні немає підстав стверджувати, що українська писемність
з'явилася у 9 столітті. В язичницькі часи, початку нової ери, український етнос уже мав свою писемність, про що свідчить Велесова книга. Православна церква, прийшовши на землі України Русі наприкінці 9 століття, зробила все, щоби повністю винищити стару українську язичницьку писемність. А оскільки та староукраїнська писемність була переважно культово-язичницька, то за підтримки князівської влади була знищена. Слід зазначити, що сліди трипільської археологічної культури за останні 100 років були виявлені більш ніж у 2000 давніх поселень на території сучасної України. А скільки їх було свідомо знищено, переорано та скільки ще буде відкрито, знає один Бог. Треба також мати на увазі, що ХХ століття для українського народу було особливо страхітливе. Постійні війни, голодомори, виселення людей із рідної землі, свідоме винищення. Тож часу на археологічні розкопки і дослідження залишалося надзвичайно мало. Послухаємо професора Івана Зайця, який вивченню трипільської культури присвятив життя. В Україні виявлено понад 2000 поселень трипільської культури. Населення на всій території поширення трипільської культури становило щонайменше 1 мільйон чоловік. Житла трипільців були переважно наземними, площею від 30 до 150 метрів квадратних. Біля печі під стінами та на полицях-мисниках стояли різноманітні горщики та миски. Стіни як зовні, так і зсередини житла розмальовувалися вертикальними смугами червоного, жовтого та білого кольорів. Орнамент розташовувався також навколо вікон та дверей. Житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. У такому житлі мешкала одна сім'я. На Уманщині, в басейні Південного Бугу, а також у межиріччі Дністра і Прута, виявлено величезні поселення площею 450 гектарів, які нараховували понад 2000 жител, розташованих концентричними колами: поселення Майданецьке, Тальянки, Веселий Кут, Добриводи тощо. Тут існувала квартальна забудова. Багато будинків були двоповерховими. На той час це найбільші в Європі, а можливо у світі, перші справжні протоміста, в кожному з яких проживало до 25 тисяч осіб. Археологи встановили у трипільців унікальний в історії культовий звичай – обрядове спалювання своїх жител. Воно відбувалося один раз приблизно через кожні 50 років, коли виснажувалися навколишні поля і проживання на цьому місці ставало неможливим. Освоївши нові ґрунти і збудувавши неподалік нове селище, люди упорядковували житла у старому поселенні і спалювали його. Основним заняттям трипільців було землеробство. Вони вирощували на своїх полях кілька сортів пшениці і ячменю, просо, горох та вику. Високого рівня розвитку досягло тваринництво. Як бачимо, українські сучасні фахівці-археологи стверджують, що житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. І то дійсно так. До цього зауваження слід додати свідчення батька історії Геродота, який у 5 столітті до нашої ери описав житла та садиби скіфських племен, будинків і гелонів. Вони теж нагадують українську сільську хату 19-20 століть. Спостерігаємо надзвичайно цікаве історичне явище, коли впродовж кількох тисячоліть, це 5 тисячоліття до нашої ери і 2 тисячоліття нашої ери, на одній і тій самій території України зберігається абсолютно тотожне житло і навіть цілком
подібні елементи його внутрішнього наповнення та зовнішнього оздоблення. Аналізу цього явища не існує. Цікаво зазначити, в часи трипільської культури її населення на теренах України становило не менше мільйона осіб. Тому можемо сміливо вважати, що до кінця Старої ери, на рубежі епох, населення тієї культури чи її спадкоємниці, про що говоритимемо пізніше, становило не менше 20 мільйонів осіб, скоріше значно більше, бо пам'ятаємо, що у Скіфській державі на рубежі епох було 40 мільйонів населення. Тому прихильникам так званої теорії прийшлих на українські землі у 5-6 століттях слов'ян у першу чергу слід вирішити питання знищення чи переселення близько 20 мільйонів праукраїнців із теренів сучасної України. Історія цього явища не зафіксувала. Та повернімося до трипільської культури. Професор Іван Заєць зі своїми колегами прийшли до наступних висновків. На численних керамічних виробах трипільської, ямної та інших культур, споріднених із трипільською, простежуються орнаменти, виконані відтиском шнура. А в бронзовому віці, друге початок першого тисячоліття до нашої ери, цей вид орнаментації набуває значного поширення. Більше того, наприкінці третього тисячоліття до нашої ери виникає ряд археологічних культур, які отримали назву культур шнурової кераміки – Городецько-Здовбицька, Стжижовська на території Волині, Підкарпатська, верхня частина Дністра і частково у верхів'ях Прута і на південній Волині, та Середньодніпровська, долина Десни. В середині другого тисячоліття до нашої ери на зміну культурам шнурової кераміки приходять дві культури – Комарівська і Тшинецька. Більшість дослідників вважають, що у формуванні Комарівської і Тшинецької культури важливу роль відіграли культури шнурової кераміки, з якими вони частково споріднені, зокрема трипільська на її заключному етапі. У бронзовому віці помітно зросла густота населення, особливо щільно були заселені лісостепові райони з м'яким кліматом. Виключно важливу інформацію про характер і найголовніші виробничі і культурні процеси дають матеріали відомої Сабатинівської культури. Перше поселення цієї культури виявлено біля села Сабатинівка Ульянівського району Кіровоградської області на лівому березі Південного Бугу. Племена Сабатинівської культури розташовувалися у степах північного Причорномор'я від Дніпра до Південного Бугу, Дністра і аж до Дунаю. Тут зафіксовано 1500 поселень цієї археологічної культури. Тут доречним буде сказати, що більшість її поселень були розташовані на території, яку в свій час освоїли трипільські племена. Підкреслимо, що поселення Сабатинівської епохи бронзового віку знаходилися на території трипільських поселень Сабатинівка-1 та 2. А найголовніше полягає в однотипності орнаментації відтиском шнура, керамічного посуду. Археологічні дослідження сучасних українських науковців свідчать про неперервність населення на теренах України впродовж 6-1 тисячоліть до нової ери. Звичайно, людський розвиток постійно зазнавав природних катаклізмів і катастроф, що значно впливало на життя населення, але знищити сам розвиток вони не зуміли. І цьому є ще один надзвичайно цікавий доказ – це київська українська писемність. Те, що українська, руська писемність існувала до князя Володимира, не викликає найменшого сумніву, бо існують тексти русько-візантійських договорів,
860, 874, 944 та 971 років, автентичність яких не підлягає сумніву. Існування руської, української писемності також засвідчили араби Ібн Фадлан, Ібн Якуб, Аль-Недім та інші. Зрозуміло, що українська писемність початку 9 століття не могла з'явитися на голому місці. Археологам та історикам відомі сарматські писемні знаки, знайдені при розкопках давньої скіфської Ольвії. Шкода, що ті письмена за російських імперських часів ніхто не розшифровував, що цілком зрозуміло. Хозарія на базі сарматської іерогліфіки виробила власне фонетичне літерне письмо. Аналогічно трохи раніше був створений рунічний алфавіт готів, скіфів. Його причорноморське походження не викликає сумніву. А далі та скіфська писемність сягала, як ми говорили раніше, часів трипілля. Хоча зрозуміло, що процес відбувався в іншому напрямі. Трипілля, Скіфія, Сарматія, Русь, Україна. Загальний висновок професора Івана Івановича Зайця та його колег цілком закономірний і не викликає заперечень. А наостанок висловлю своє бачення нашого українського минулого, а конкретніше – походження української нації. Незважаючи на складні і різноманітні етнічні та міграційні процеси, які відбувалися на території України упродовж багатьох віків, у нас немає ніякого сумніву, що основи українського родоводу були закладені в другій половині наприкінці 5-го тисячоліття до нашої ери, що дає підстави засвідчити автохтонність певної частини населення того часу і, передусім, носіїв трипільської культури. Вони зберегли і через тисячоліття передали нам любов до рідної землі, до хліборобства. Традиції, започатковані трипільцями абсолютно у всіх напрямках господарського і культурного життя, передалися населенню епохи Бронзового віку, в першу чергу носіям культур шнурової кераміки, середньодніпровської, тшинецької та інших, а в майбутньому населенню ранньослов'янських, зарубинецької, черняхівської та київських культур. І як наслідок, все це та інше стало надбанням народу Київської Русі, а відтак і українського народу, який є прямим спадкоємцем його духовної і матеріальної культури. Ця цитата знатного українського професора звільняє нас від висловлювання своєї думки. Ми погоджуємося з дуже виваженою, однозначно обережною думкою-висновком професора Івана Зайця, але нагадаємо те, про що професор волів мовчати. На початку ХХ століття видатні науковці свого часу Вікентій Хвойка, якому не знайшлося місце у Великій радянській енциклопедії, 3-е видання, професор Михайло Іванович Ростовцев, який у 1918 році, будучи професором Петербурзького університету, втік з Росії до США, де у 1925-1944 роках був професором Єльського університету. Освальд Менгін, головний археолог Віденського університету та багато інших науковців світового рівня визнавали трипільську культуру українською, а трипільців – українцями. Послухаємо свідчення. Два чільних археологи із світовим авторитетом Михайло Ростовцев та Освальд Менгін, вивчаючи та досліджуючи трипільську культуру, прийшли до такого висновку. Скільки чужих народів не перекочувало через Україну, всі вони її покидали або пропадали. Самотній тубільний український народ
цупко тримався своєї прадідівської землі, витримуючи всі долі і недолі. Він зберіг аж до теперішніх часів істотні елементи своєї культури. Тому лише його пращури могли бути її творцями. І не має значення, як вони тоді розмовляли чи називалися. Як бачимо, у ХХ столітті не було потреби розробляти спеціальну археологічну періодизацію для сучасної території України. Звичайна вигадка московської шовіністичної ідеології. Це була друга московська зачистка української землі від українського спадку. Перший раз московити у XVIII столітті позбавили українців власної історії, поцупивши та приписавши все до свого спадку. Та раптом чех Хвойка переплутав усі московські старання, відкривши трипільську археологічну культуру. Того Хвойку не можна було навіть заслати до Сибіру, цілком нейтральна людина. Та й не зрозуміла у ті часи російська влада, що розкопав під Києвом Хвойка. А тут розпочались російсько-японська війна 1904-1905 роки, революція 1905-1907 років, Перша світова війна 1914-1918 роки, більшовицький переворот 1917 рік, так звана громадянська війна 1918-1921 роки, голодомори, колективізація тощо. Більшовикам було не до трипілля. А світова наука всі ті роки, 1900-1945 роки, спокійно та плідно працювала із великим археологічним відкриттям Вікентія В'ячеславовича Хвойки. Тому, коли у московської радянської влади дійшла черга до трипільської археологічної культури, що з нею робити, ігнорувати її уже було неможливо. У світовій археологічній науці вона посідала одне із чільних місць. Трипілля вивчали в університетах Європи і США. Ось тоді для пам'яток на території України була у Москві розроблена своя археологічна періодизація, яка не несла жодної згадки про український народ. Розробляти нову археологічну класифікацію, безумовно, будуть українські фахівці, та в ній, на мою думку, мають бути присутні такі розділи: Трипільська доба українського народу, Скіфська доба українського народу, Сарматська доба українського народу, доба Союзу слов'янських племен, антів, венедів, склавинів, Українська доба Великого Київського князівства, Українська доба Галицько-Волинського князівства, доба України у складі Литовсько-Руської держави, доба українського козацтва та польської окупації, доба московської окупації України. Інакше українська незалежність не має сенсу.